Багато людей з різними техніками вже побували у нашій студії, студії творчій. Сьогодні з задоволенням я пропоную вам пірнути в іншу техніку, техніка роботи з чорнилами. І допоможе нам у ній розібратися і трохи помалювати Олена Кисельова. Дуже рада бачити вас сьогодні, Олена. І сьогодні ми спробуємо зробити щось із такої техніки. І я покажу поки що, як виглядають роботи. Ось, подивіться, яка краса потім виходить. Чому б не спробувати? І мені здається, що тут не просто чорнила, а щось іще сюди додали. Не знаю. А тільки чорнила? Спиртовые чернила на основе спирта, они используются только чернила и растворитель для чернил. Это может быть изопропиловый спирт, а есть специальные растворители, которые тоже можно заказать в интернете, ну или купить там на определенных сайтах или в магазинах. Техника, справді, дуже цікава, творча, така от сама по собі розходиться фарба, я так розумію, так? Тобто ми процес не керуємо. Скажем, что-то мы можем управлять, но в итоге результат, скажем, может быть непредсказуемый, потому что краски смешиваются и по-разному могут себя повести. Ну, еще зависит от нашего настроения, мне кажется. Ой, сегодня настрой чудовый. Да. День просто неймовірний, осень, да. Золота, тепла, день вдався, и треба, щоб и вечер був класний, тому усі, в кого є зараз бажання, натхнення і трошки часу, тому що у нас його теж не так-то багато, і спробуємо так протягом 15 хвилин щось намалювати, показати, як же Давайте. Працює ця техніка. Тож, починаємо. Давайте. Зараз я вам покажу, ну, саму таку легку, скажем, ви будете зі мною, ні? А як же? Я завжди Давайте пробую. Так, у мене що є? Ну, що мені для цього треба? Для начала надо определиться с цветами, которые используем. Мы вот взяли голубой, синий, маджента и нежно-розовый. И золото мы развели еще. Вы можете взять... Начать з голубого, допустим. Я можу взяти, це треба мені десь взяти пляшечку якусь, так, чи що? Ні, зараз ми беремо просто, ми використовуємо сам флакончик, відкриваємо. І от основний у вас раствор з такою от трубочкою, так удобніше використовувати. Я вам показую, як я роблю. А я буду повторювати, добре. І ви просто повторюєте. Який папір треба мати? Используємо бумагу ЮПО, це пластикова бумага, це теж в спеціалізованих магазинах. Зараз вона, звісно, буває і в канцтоварах почала з'являтися. Взагалі, спиртові чернила використовуємо тільки на кераміці, тобто на поверхності, яка не рихла, яка не впитує дерево, фанера, холст, такий не підійде. Підійде стекло, кераміка, фарфор, бумага ЮПО, пластик. У вас рукавички, мені теж надіти треба? Лучше взагалі защитні матеріали одягати, тобто рукавички, використовувати фартух, особливо, якщо перший раз. І ще використовують респіратори. І респіратори, тому що буває, коли замкнуте приміщення, все-таки це хімія, все-таки вона має свойства іспарятися. Так, тоді рукавички мені обов'язково знадобляться, рукавички треба взяти і фартушок, можливо. Так? Да, бо я можна. Фартушок. Ви ж запаслися і фартушком. Олена, ви все передбачили? Все предвиділи. Так, і фартушок Давайте нехай теж буде. Давайте я вам завяжу. Ну, будь ласка. Так, фартушок обов'язково треба надіти, бо хто знає, як може повести себе фарба? Особливо в білій блузці. А біленьке? Ефект може бути восхитительний. Ну нічого, ми її трошки підмалюємо, якщо... Ми потім проведемо майстер-клас на ткані. Добре. Так, ми готові. Да. Ми використовуємо в цій техніці фен. Фен взагалі є основним атрибутом тут. Все, що ми робимо, у нас на фені зациклюється. Одразу треба підсушувати. Так. Да. Смотрите, показую вам. Юля, беремо флакончик у ручку. Так, беремо фарбу. Ага. Капаємо кілька капель. В довільному порядку? Взагалі все в произвольному. Беремо раствор. Накапываем сверху, так, вот так хорошо. Хорошенько, чтобы капли не оставляли след. Включаем фен. На самой маленькой скорости мы используем фен. И начинаем наш процесс. Видите, как... Так. Ой,
Ой, це правильно все, так? Все правильно, аккуратно. Смотрите, Ильичка, под углом желательно растекаем, делаем красивый рисуночек, как нам нравится. Любой производитель. Да тут будет тримать эту фарбу. Ну, она текает. Это уроки, это практика. Это сразу тяжело, конечно. Надо быстренько ручкой. Я тут еще фитнес используем. Для чего, я теперь розумію, для чего треба фартушок. І треба поверхню захистити обов'язково теж. Ну, якщо акуратно дуть на маленькій скорості, краска на одежду там куди-то, як правило, не попадає. Угу. Подсушуємося з різних сторон. Получаємо, видите, такі розводи. Клас, ви подивіться, яка краса виходить. Да, кайф від самого процесу, дуже крутой, відчуття, емоції. Можно получить максимально классно. Смотрите, если красочка не подсохла, то лучше на нее не накладывать ничего, потому что можно получить грязь. Но в такие вот, допустим, видите, вот у меня, сейчас я выключу пенку, немножко еще влажное, я могу добавить, вот пипеточкой у нас разведен золотой, допустим. А мне можно это? Конечно, вот вы можете делать так, как и я делаю. Золото. Добавляем пару капель золота. Только помешайте, золото может оседать. А, оно просто да, оседать. Может осесть, ага, так. И продолжаем дальше. Вот прям видно, золотые появились такие, вот видите. И прям золото мы можем вот так выгонять в разные окантовочки. У меня чомусь золото десь окремо. Ничего страшного, вы... Коли підсушиться, воно почне, бачите, отак стікатися к краєчку. А дивіться, воно в мене якось одразу... Воно у вас вийде зараз хаотично. Дивіться, отак. От може бути? Отлично. Може бути по-всякому. Можна одразу додати золото, можна позже, можна раніше, можна потім його додати поверху. Тобто ми зараз використовуємо кілька варіантів. Можно добавить вот сейчас какой-то голубой цвет, допустим. Видите? Треба постійно, як тільки фарба підсихає, ми додаємо іншої. Да, можно вводить другой цвет или тем же цветом работать. Угу. То есть, смотря чего вы хотите. Вот, видите, я ввела синий цвет. Синий с розовим – дуже красиве смішання, фіолетового дає смішання цвіту. Тут важливо, ну як важливо, неплохо було б знання колористики. Смішання цвітів, як би, це, в принципі, основне. Так може бути, наприклад? Може бути. По-всякому. Вот реально процесс очень творческий. С этой бумаги можно все вытереть и начать заново. Это я вам скажу точно. А, ось, еще тут есть конечно. Такой момент, да, что ничего страшного нету. Даже если у вас с первого раза не получается, вы можете вытереть и очень экономно, скажем, расходовать этот момент. А вы же хочется картину? Хочется одразу, чтобы было гарно? Ну, сразу не все. Получается, но тем не менее, пробовать надо. Так, хочется еще сейчас крошку. Вы можете добавить вот такую большую попробовать, больше, прям плямочку побольше, чернил побольше, растворитель. Чем больше растворителя, тем светлее цвет получается. Чем меньше растворителя, тем насыщеннее. Цвет по насыщенности мы контролируем тоже вот сами. Подивіться, яке дійство одразу тут виходить. Одразу ми бачимо, як фарби розходяться. Да, можна безконечно, скажу чесно, делать одну і ту же картину. Всегда хочеться чего-то добавить, чего-то доделать, переделать, так как эта техника позволяет это использовать. Подивіться, в мене зовсім не такі кольори, як у вас, хоча ніби я використовувала ті ж самі кольори, бачите, зовсім інший малюнок вийшов. От, і взагалі все інакше. У кожного буде виходити по-своєму, особливо перший раз, коли ви тільки починаєте, коли ви тільки пробуєте, контролювати процес складно. Коли вже ви, скажімо, попробували, знаєте, що з цього виходить, можна вже якісь моменти
для себя понять, как сохнет краска, как правильно ловить волну чернил, когда они... Так. Ой, тут треба ще якось встигнути, зловити все. Да, тут просто отработать саму. О. И растекается все, бежит. Да, можно расписывать и чашечки, и тарелочки. А, это можно даже на посуд? Конечно, есть мастер-классы именно горшочки для цветов. Как декор уже используют в интерьере, в декоре. Это тоже очень красиво получается. Дуже гарно, насправді. Такий невимушений малюнок вийшов. Я же говорю, головне настроєння, як... Тепер золото хочеться цвіт. Додати. А золото ми додаємо, то вже більше нам не треба розчину. Можна додати більше золота прямо із самої баночки. Це буде прям сильне золото. Якщо тоненьке золото, то ми його предварительно розводимо в стаканчик або в будь-якій посуді, щоб було його поменше, потоньше була сама паутинка. Чесно, я от одразу хочу зробити якийсь малюнок, і я бачу, що це не зовсім те, що я хотіла. Я собі так уявляю, але фарба поводить себе інакше. Зовсім. Це тому, що ще немає навика. Навики, якщо пару раз спробуєте, то, в принципі, потім ви вже розумієте, що можете з цього отримати. Але ж ми не зупиняємось, ми ж хочемо зробити повністю. Ми навіть із тої роботи, яка у нас не дуже виходить, ми можемо коректувати і вивести щось красиве і цікаве. Тут можна, я ж говорю, працювати безконечно, ефекти виходять різні. Ви можете додати, в вашій роботі можна додати розтворителя і немножко її освітлити. Ось сюди, допустим. Да, капайте. І фінчиком одразу розганяємо. А ось що. Так, а я ж думала, що чогось... І висвітляємо. Я ж говорю, розтворитель нам допомагає висвітлити п'ятнишки, які темні, або там некрасиво лягла красочка. Якщо робота більш ніжна, повинна бути, використовуємо більше в розтворителі, в розведеному виді самі чергові. Мені вже все більше і більше подобається цей ефект. Подивіться, як виглядає потім робота. Просто неймовірно. Так. І можна тепер, коли вже ми навчилися регулювати сам нахил і потік фарби, ми можемо створювати картину. Так, да, на больших роботах взагалі цікаво і видно, це все там великі плями виходить. Можна, якщо брати великий розмір ватмана, ну, бумага, она идет как ватман размер. На ней вообще можно попрактиковать огромные картины, которые в интерьере будут очень круто смотреться. Олена, подивіться. Мені вже подобається, я не знаю. Я ще не пробувала. А тепер можна і... Розтворитель. Завжди додаємо розтворитель і під фен не капаємо, а капаємо от віддільно. Спочатку капнули, а потім... А потім вже будемо розводити. Так. Цікаво, те, що я накапала, мені подобається. Але як потім поведе себе фарба, ніхто не знає. Так? Так. О! Так. Поїхали. Так, розносимо, розносимо. І так швидко висихає. Може, ще залежить висихає, да, усе очень. Від температури, так? Може бути? Ні, взагалі желательно такі картини робити на маленькій скорості, тому що велика скорість дає, ну, от ви можете спробувати, дає сильний поток, і ми вже взагалі нічого не контролюємо тоді. Ось я. Якщо ви так довго тримати фен, у вас виходить, бачите, більш тут гладка виходить капля. В общем, все це як би контролюємо, вроді як. Звичайно, треба розділяти, дивитися, як потім створюється наша робота. Воно достатньо швидко висихає, тому якщо це все пронаблюдати,
то получается достаточно интересно. Mm-hmm. И, в принципе, я же говорю, контролировать процесс мы можем. Слушайте, это же можно никуда не зупинитись. Да, это бесконечный процесс на самом деле. Это такая терапия для людей, которые вот не могут отвлечься от своей повседневной жизни, от своей работы реально. Это может отключить и на пару часов затянуть так, что... Слухай, я хочу ще додати. А нічого, якщо я тут трошечки ще... Ви можете прям все додати. Все подобавляти. Да, прям сую закрасить, угу. Да. Так, голубой. Додаємо. Трошки раствор. І трошки розчину, так? Да. Ось. І тут зверху ще буде світлішою робота. І буде класно. Повинно, да. І ви можете, от прям, смотрите, якщо в мокре ми додаємо золото, вот в мокре, видите? Вот угу. Начинайте сушить, так. Оно себя поведет сейчас совсем по-другому. Так. Ой, уже все відлітає трошки. Да, з феном треба працювати акуратно, желательно це все, щоб були якісь більш устойчиві. Ага. Зверху не дуй, фен держим под углом. Вот, щоб получався красивий ефект. Угу. Клас, мені вже подобається. А потім понести психотерапевту, він да, розбирається. Что нам надо, и что цветотерапия тут тоже участвует. Мы, допустим, на своих мастер-классах иногда даже связываем людям, чего им не хватает в жизни, чего добавить, чего там, чем помочь, и как подсказываем именно по цветовому решению, как человек подбирает, что делать. Так, ну я нібито трохи задоволена, а ще отут ще залишився. Ви можете всю картиночку залити. Ще тут трохи залишилось, і хочеться чогось такого синього, наприклад, сюди. От. Я можу вам дати жовтий, це буде взагалі новий цвіт. Да? Попробувати ага. Можна, ось держите. Жовтий. Лимонний такий буде у вас оттінок. Я от не знаю, чи лимонний сюди, як думаєте, підійде сюди трошки? Лимонний. Ви можете жовтий от закапати в ці дирочки. Ага, зараз припануть його. Так, можливо, жовтий. І трошки, а якщо додати до жовтого трошки блакитного, синього, то буде такий зелений. Зеленуватий такий. Потім хороші основи колористики, коли знаєш, який цвіт вийде хоч як-то, то, звісно. Тут ще трошки треба. Ось так. Техник на самом деле много, как работать. Некоторые прям наливают и смешивают несколько цветов. Угу. Можно и так делать. Можно по одному через пипетку цвет. Можно сушить каждый фрагмент. Можно смешивать, добавляя. То есть, я же говорю, техник миллион, смотря какой эффект хотели получить. Не, дети, я все зіпсувала. Нет, это вам только кажется. Было непогано. Мені так здається. Смотрите. Смотрите, как красиво, можна його. А дивіться, у нас з'явилися нові кольори. Да, і коричневий, і червоний, і з золотим. Супер. Ніколи не пробувала цієї техніки, але це настільки. І от можна, я покажу ще. Вот это немножко размыть. Угу. И вот феном. Оп, и вообще получим новую уюль картину для вас. Супер. Так, просто неймовірне кольорове поєднання. В два фени. Большие работы делают в два фена очень часто. Это, как правило, так і ділаємо. Так, ну супер, просто неймовірно. Я настільки захопилася цим процесом, не можу зупинитися. І ще трошки залишається, ще трошечки можна тут додати нам кольорів. Ось, і картини, дві картини у нас сьогодні будуть готові вже. У Олени така ніжна вийшла, така просто неймовірно кольорова. І в мене така насичена з золотом. Багато всього. Бачите, кожна людина бачить усе по-різному. І техніки впливають, у всіх різне використання краски, хто як, кому як удобніше, скажімо, хто як приловчився, хто як... Я вже зрозуміла, що треба. Я вже тільки що зробила кольорове поєднання і побачила, де, в якому місці потрібно додати, а де треба забрати фарби. І не дала можливості поєднатися тому кольорові, який не підходив.
Ось. О, видите, ну, как уже пішов процес. Наш майстер-клас пройшов не зря. Ні, ніякому разі не даремно. Ну, мені здається, що ми от вже сьогодні задоволені залишимося тим, що ми сьогодні спробували, так? Олен, я дивлюсь, що у вас вже золото тут таке от поєднується. Краса. І я ще хотіла показати ваші інші роботи. Ну, от ось ця, наприклад, робота. Покажу ще її, ось як вона виглядає, тут вона у нас стоїть. Робота теж виконана в цій техніці і неймовірного такого фіолетово-золотавого кольору ця робота. Насправді класна техніка, насправді дуже приємно працювати з майстром, який розуміє, куди ж треба, яку фарбу підігнати, скільки чого треба туди додати. І мені дуже сподобалося, що вийшло сьогодні у нас. Трохи ще воно тут не досохло, справді. Багато повітря вийшло, в мене ось така вийшла, але тут ще, що мені подобається, що трошки позатікало. Але можна потім зробити так, щоб ця робота була без паспорту, ось, і вона буде теж непогано виглядати. Ось, бачите, яке яскраве розмаїття кольорів сьогодні на ній. Ну, це мабуть... настроєння, так, зразу говорю. Внутрішній світ, да, який просто розлився ось тут, в студії. І дуже така ніжна, чудова, супер вийшла робота. Ну, я не знаю, де верх Денис, де з якого боку дивитися на неї, але тут, мені здається, кожен бачить щось своє. Ось так сьогодні ми все це побачили. Ми побачили, як поєднувати фарби, зрозуміли, що може бути цікавого у творчому процесі. І для мене, що я зробила такий висновок, це треба просто віддатися повністю процесові, забути про все, що є на зараз, на сьогоднішній момент, забути про всі невдачі, незгоди, про те, що десь вас там турбує, можливо, в житті, і просто малювати. Виливати фарби, поєднувати кольори, висушувати, і ви одразу побачите, наскільки зовнішній і ваш внутрішній світ може змінитися. Справді, велике дякую вам за цей майстер-клас, за те, що ви сьогодні нам стільки всього показали. Це справді неймовірно. Повторюйте за нами, повторюйте і будьте творчими обов'язково. Не зупиняйтесь, не залишайтесь осторонь цих справ. Справді, хочеться, щоб кожна людина відчула себе індивідуальною, особливою. А для цього нам потрібна творчість. Это да.